Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює Юна Митрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. Сьогодні говоримо про подію, яка сталася на Хмельниччині. Правоохоронці затримали матір, яка за 15 тисяч гривень віддала свого 4-річного сина в оренду людям, які надалі планували залучити дитину до жебрацтва. Жінку затримали серед білого дня в Теофіполі після того, як вона передала дитину і взяла гроші. Як захистити дитину від такого батьківського недбальства, говоримо сьогодні у цій студії. І наша гостя сьогодні Ніна Магур, начальник служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації. Добрий вечір. Добрий вечір. На початок наша знімальна група дізналась про те, яке ж покарання загрожує жінці та де зараз перебуває дитина. Про це далі у сюжеті і повернемося у цю студію. Під варту взяла 32-річну жительку Білогірського району, яку підозрюють у торгівлі власною дитиною. Згідно з ухвалою суду, за ґратами жінка проведе 2 місяці або вийде під заставу у 352 тисячі гривень. Минулого тижня працівники поліції спільно з колегами з СБУ провели операцію по затриманню жінки, яка намагалася дати в платну оренду для жебракування свого 4-річного сина. Жінка є матір'ю 3 дітей, відносно 2 старших дітей вона вже позбавлена батьківських прав. На вихованні у неї перебував 4-річний хлопчик, і вона здала його в оренду для того, щоб він жебракував, і за це вона отримала 15 тисяч гривень. В момент передачі коштів вона була затримана. Наразі вона заарештована. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за торгівлю людьми або іншу оплатну угоду щодо людини. Жінці наразі загрожує до 15 років позбавлення волі. Я йому дала розписку, і він мені написав розписку. Обмінялися розписками? Так. І він 15 тисяч сказав, що забирає. А розписки що ви написали? Я написала, що до міліції не буду звертатися, що я згідна з тим, що Жінка мала намір, що вона буде отримувати щомісячну плату за те, що її дитина буде займатися жебракуванням. Тобто, по суті, фактично вона дійсно здала в оренду власну дитину. Дитина зараз перебуває у дитячому центрі соціально-психологічної реабілітації. Як себе почуває хлопчик, ми дізналися у директора закладу. Мій хлопчик був одежа грязний і немитий був. Знаєте, його це тут вихователі, помічник вихователя помили, дали змінну одежу. І так хлоп дали поїсти, нагодували. Все. Хлопчик такий, що до спілкування, знаєте, йде дуже легко на спілкування. Мати міра запобіжного заходу утримання під вартою на 2 місяці. І він буде перебувати. Ну, я думаю, що дитині нададуть статус. І до 9 місяців буде він на. Як на сьогодні, то він вже хоче додому, до бабусі, тому що він виріс з бабусею, знаєте. І бабуся приїжджала до нього позавчора. Нашим телеглядачам я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому можете долучатись до розмови або телефоном у студію, або у соцмережі Facebook. Отож, пані Ніно, прокоментуйте ситуацію, чому така подія взагалі мала місце? Ну, на превеликий жаль, це позор, що така подія мала місце на території Хмельниччини. Річ у тім, що за статистикою, я взяла останню 5 років статистики по Україні, таких випадків було всього-навсього 16. І Хмельницька область, на жаль, також сьогодні має такий випадок. Чому так сталося? За всіма документами, все, що задокументовано, ця сім'я не перебувала на обліку в складних життєвих обставинах. Трошечки я повинна поправити працівника, який давав інтерв'ю, працівника міліції, який давав інтерв'ю. Мама не позбавлена материнських прав відносно старших 2 дітей. У мами судом не відібрані діти, вони просто навчаються у одні із загальноосвітніх санаторних шкіл за маминою заявою. Підстава для того, щоб мама, щоб діти знаходилися у школі-інтернаті, складні життєві обставини. В чому заключалися складні життєві обставини? Лише у тому, що мама багатодітна, мама офіційно одружена була,
Але діти, двоє менших дітей, вони не народжені не від того чоловіка, з яким не офіційний шлюб, а від іншого, від співмешканця, який буває покарання в місцях позбавлення волі. Мама не оформила допомогу як багатодітна, мама не оформила допомогу як малозабезпечена, мама не шукала можливості оформити ці соціальні допомоги. І станом на позавчора ми знайшли сліди біологічного батька, його немає. З 2014 року він є свідоцтво про смерть, про те, що його немає. Тобто мама не оформила пенсії по втраті годувальника, і саме в цьому була причина складних життєвих обставин. Загалом на території сільської ради вона характеризується посередньо. Вона ніде не дівалась, вона періодично їздила, як я це називаю, на гастролі в Теофіпольський район, але вона приїжджала додому, дітьми займалася бабуся, в принципі законодавством це не заборонено. Бабуся виконувала свої, будемо так говорити, обов'язки бабусі і дідусі по сімейному кодексу. Єдиний момент, в чому я вважаю, що все-таки не допрацювали органи самоврядування, мається на увазі сільська рада, селищна рада, служба у справах дітей, в тому, що крім того, що мама віддала дітей в школу-інтернат в зв'язку з тими причинами, що я назвала, мама була засуджена двічі, і один раз вона відбувала покарання. А в принципі, за всіма документами нормативними, якими керуються органи самоврядування, така мама мала би вже перебувати на обліку в складних життєвих обставинах. Служба у справах дітей останній раз там була у жовтні місяці. Чому вона туди попала? Тому що дійсно перезвонили громадяни, що двоє діточок не ходять до школи шкільного віку. Служба спільно із Центром соціальних служб поїхали надавати практичну допомогу. Вони взяли речі необхідні для вжитку, вони взяли шкільне приладдя. Вони привезли дітям, щоб тому, що сказали, що нема з чим йти до школи. Приїхали, дали ці всі ті подарунки, які вони вважали за необхідно. Але мама в той же день написала заяву, що я прошу помістити моїх дітей у школу в зв'язку з тим, що мені тяжко. І діти знаходяться в школі-інтернаті. Загалом мама не була злісною алкоголічкою, мама не була злісною мамою, яка жорстоко поводиться або взагалі не займається вихованням дітей. І в підтвердження цього є слова директора Центру соціально-психологічної реабілітації «Щасливе дитинство», що хлопчик хоче додому. Буквально, ну то вже це вже півтори неділі йде оця вся в нас операція, будемо так говорити. В хаті є продукти харчування, в хаті є місце для всіх трьох хлопчиків, там, де вони ночували, в них є місце для приготування уроків. Тобто, окрім судимості матері, більше ніяких ознак не було. Не було. І тому не перебувала на обліку. Да. Цю ситуацію я можу, як заключне слово цієї ситуації, сказати, я вважаю, що це безвідповідальне батьківство. Більше того, що, кажу, ці діти, вони народжувалися не від чоловіка, з яким вона була в зареєстрованому шлюбі, а чоловік, від якого народжувалися, він відбуває покарання в місцях позбавлення волі. Тобто вона приїжджала до нього на зустрічі і вже звідти приїжджала вагітна. Безвідповідальне батьківство. Психічно мама здорова, на обліках диспансерних не перебувала. Вона це ще пояснює тим, що вона просто хотіла мати гроші. Але коли їй сказали, що ви могли отримувати соціальні допомоги, ну, вона розплакалася, вона розкаюється в тому, що вона зробила, але це її не спасає. Тепер вона дійсно буде позбавлена материнських прав. Діти будуть мати статус дітей, позбавлених батьківського піклування. Що стосується їхньої подальшої долі, якщо все буде гаразд, можливо, але кажу це під великим питанням, що діти можуть піти до бабусі під опіку. Чому можливо? Тому що все-таки це найрідніша їм душа, але бабусі в такому віці, що вона не, ми вважаємо, не зможе дати належного виховання і утримання трьом дітям, тим більше це хлопчики. Пані... Скоріше всього, діти підуть після надання статусу, підуть у сімейні форми виховання.
Скажіть, будь ласка, чи є ще прецеденти по області, коли батьків за дії якісь чи відношення до своїх рідних дітей от притягали прямо до кримінальної відповідальності? Ну, звичайно, на жаль, звичайно, є. За минулий рік у нас 8 батьків притягнуто до відповідальності за статтею Кримінального кодексу «Жорстоке поводження з дітьми». Це було зґвалтування, це було жорстоке поводження, це коли били дітей жорстоко. І за оцих 6 випадків батьки позбавлені, в 2 випадках одинока мама і співмешканці відбувають покарання в місцях позбавлення волі. В 4 випадках батьки позбавлені батьківських прав, діти, двоє ще знаходяться в центрі соціально-психологічної реабілітації, а двоє вже пішли в сімейні форми виховання, пішли в прийомну сім'ю. Скажіть, а в цих сім'ях були ознаки того, що може статися? Ви розумієте? Мені цікаво просто, як виявити таку родину? Так от, ви розумієте, що часом дуже складно визначити, і навіть якщо проводити різні превентивні, тобто профілактичні заходи, тяжко придумати те, що виробляють наші мами. Я не кажу за татів, я кажу, що виробляють наші мами. Ми допускаємо такі випадки, коли люди хворі або неадекватні. Мається на увазі психічно хворі, або ну, там, в силу тих чи інших причин вони мають якісь психічні хвороби або вади розвитку. Але коли це абсолютно адекватні люди, ну, на жаль, це, я вважаю це великим гріхом. І да, дійсно, не можна, не завжди можна передбачити те, що може зробити та чи інша мама. Ну, до прикладу, у нас на сьогодні, в нас є ще одна справа, вона ще не на слуху, оскільки справа порушена, але ще в нас немає заключення судово-медичної експертизи, там, де приїхала мама з іншого регіону, але знайшла співмешканця з нашої області, вони проживають в одному з міст нашої області. Дитині 2 роки і 8 місяців, хлопчика перебите стегно, хлопчик дуже побитий, хлопчик розказує про те, що його дядя бив. Зараз ця дитина знаходиться в одній з лікарень на території нашої області. Справа порушена стосовно мами, бо мама одиночка, але мама вагітна. Розумієте, і коли ми говоримо з мамою, як ти могла допустити, в неї одна єдина думка. Скажіть, будь ласка, чи посадять мого співмешканця? Ми їй говоримо про те, що ти розумієш, тебе дитина, не доведи Боже, може бути інвалідом в зв'язку з тим, що в такому маленькому віці і він по голові битий, і тулуб побитий, і ножка поломана, і там вивихи, і так далі. В неї одна думка, чи залишиться на волі її співмешканець. Пані Ніно, як захистити цих дітей від таких безвідповідальних батьків? Робимо все те, що можемо робити, залучаємо і громадськість, і сільські ради, і новостворені ОТГ, і безпосередньо працівники поліції, і дільничні. Практично ми маємо банк даних тих родин, там, де може бути ризик. Їх відвідуємо, з ними спілкуємося. Коли вже от на сьогодні в нас є в Полетичівському районі, бачимо, що вже авральна ситуація, ми відбираємо цих дітей. Але разом з тим мама приїхала, і мама ще на сьогодні не позбавлена материнських прав, хоча справа знаходиться в суді. Мама приїхала, і вона забрала своїх дітей. Діти плачуть за мамою, і ми змусили віддати. Розумієте, не можна на 300% дати гарантію, що сьогодні та чи інша мама чогось такого не вкоїть. Розумієте, я можу наводити безліч прикладів, коли абсолютно нормальна мама, все нормально, вона усиновила дитину, вона дуже хотіла бути усиновителькою, вона 2,5 роки виховувала гарного хлопчика, з того всього, ну так, сталося, що хлопчик інвалід, мама його побила, настільки мама над ним просто знущалася, ця усиновителька, проти мами порушили кримінальну справу, але мама має за той період, поки вона була усиновителькою, з нею щось сталося, і вона станом на той момент, коли вже мало бути вирок суду, в неї є документ про те, що вона психічно хвора. Розумієте, не можна всього передбачити. Групи ризику. Має бути якийсь механізм, мають бути служби, які контролюють ситуацію. Ну, я кажу, якщо
цей механізм не працює. Можливо, потрібно залучити громадськість більше. Ну, ми як громада, в нас є сусіди, так? Ми теж бачимо, що навколо. Можливо, так може бути? Ми і цим користуємося, ми і дзвінками, і заявами. Ми також цим користуємося. І я вважаю все-таки, що на відсотків 90 ми це діло, цю справу і ці жахи ми їх робимо для того, щоб їх не було. Але все рівно є такі моменти, що, до прикладу, от наступний момент, вона знову ж таки вона приїхала з іншого регіону, вона там тікає, бо там її позбавляють материнських прав. Ну, в нас пересуватися можуть всі громадяни, хто куди хоче. Вона приїхала сюди, вона нікому не сказала, що вона сюди приїхала. Вона сюди приїхала співмешканцем на 22 роки молодшим за неї, а в неї є діти вже дорослі, вже в неї внуки майже дорослі. Вона ще народила своїм співмешканцем, і навіть не знали про те, що такі громадяни до нас приїхали. Вони приїхали в глухе село. І там також познущалися над своєю дитиною, і вони зразу ж, як тільки-но зробили злочин, і вони знову втекли в третю область. Ну, але це питання міліції, хлопці, ну, колеги наші про це знають, і це питання на контролі. Розумієте, безвідповідальність, безнаказаність, і, знаєте, з одного боку, ми, звичайно, дуже дякуємо нашим громадянам небайдужим, які нам допомагають в цьому, але в багатьох випадках є такі моменти, коли фахівці кажуть, що треба забрати, але приходить громада, яка з тих чи інших, ну, абсолютно необґрунтованих, непрофесійних мотивів жаліють маму, бо от вона велика мама, і що вона така і така. Ми, як фахівці, бачимо про те, що мама не може забезпечити того, мама не може працювати, мама має пенсію по інвалідності, мама не завжди веде абсолютно нормальний спосіб життя. Дякую громадянам і громаді. Разом з тим, я щиро би просила наших, щоб цими питаннями займалися фахівці, а не просто громада, просто балаканина, просто, до прикладу, у нас зараз дуже є багато спеціалістів, будемо так говорити в лапках, які не мають ні освіти, ні досвіду. Вони просто колись в свій час закінчили на якийсь навчальний заклад, і вони зараз приходять до такої мами, над якою вже стоїть служба, що вже є ризик того, що буде дитина вилучена з сім'ї. Вони за 350 гривень беруть доручення в нотаріуса, щоб мама дає доручення, і просить представляти інтереси маминих в те, що стосується дітей, кругом. Це протизаконно. Але 350 гривень своїх чоловік взяв, там чи жінка, ті, які бажають бути представниками інтересів, не можна передати материнські права. Можна передати за дорученням, можна, щоб я вам доручаю, зробити за мене ту чи іншу дію, будь-яку, але крім функцій батьківства і материнства. Але люди у силу необізнаності в законодавстві, а ті люди, які надають такі послуги з метою збагачення, і такі в нас моменти є, і такі люди, вони заважають державі оберігати дітей від батьків, тоді, коли це треба. Пані Ніно, але ж є і позитивна статистика. Звичайно. Чи є в нас категорія дітей, яких все ж таки повернулись у ті сім'ї, яких вони народились? Ну, звичайно. В нас є два центри соціально-психологічної реабілітації. За минулий рік через них пройшло 116 дітей. 72 повернулися в біологічну родину. Тобто Завдяки тому, що коли були складні життєві обставини, різні були. Були там, де випивали, були там, де мама там, чи батько було довготривале лікування. Були такі моменти, коли мама вимушена була поїхати, ну там чи десь на заробітки, чи ще в будь-який інший момент. Тобто дійсно були складні життєві обставини. Були такі там, де мама була залишена черговим своїм співмешканцем. Мама була, ну, для неї душевна трагедія, мама була депресія. Попрацювали психологи, спеціалісти, психотерапевти. Громада допомогла, купили дрова, купили скраплений газ, балон, допомогли поприбирати церква. Дякувати Богу, діти повернуті в родину. І коли забирають дітей, це не завжди говорить про те, що забирають їх назавжди, так як це, знову ж таки, оті, які беруть оті доручення, які говорять, що вже зразу забирають дитину, вже будуть продавати на органи і так далі, і так далі, і так далі. Ну, ви ж це всі чуєте. Нема цього. Забирають для того, щоб мамі було легше, дитині було легше, і мамі, щоб було легше, там, чи батькові, щоб було легше стати на міру,
стати на роботу, чи стати на біржу праці, чи, ну, до прикладу, в кого ж в різних людей різні складні життєві обставини. Ані Ніна, але оця грань, вона тонка. Так. Де межа, коли потрібно бити на сполох і забирати дитину з сім'ї, а коли просто потрібно допомогти родині в зв'язку з обставинами, які стались, просто там зберегти і сім'ю, і дітей, можливо, десь порекомендувати знайти роботу або і іншу якусь допомогу? Грань для кого? Якщо грань для людей, які нас сьогодні для слухають, спеціалістів і для людей. Для спеціалістів це одна грань. А для людей, які нам повинні про це повідомити, якщо ви бачите, що дитина ходить брудно одягнена, якщо дитина недоглянута, якщо батьків 2-3 або навіть сутки, там, де малі діти, немає вдома, якщо постійно пиячать, якщо працівники дитячих садочків, працівники загальноосвітніх шкіл, якщо ви бачите, що дитина не одягнена, дитина ходить тиждень або більше в одній одежі, якщо мама не приходить на батьківські збори, якщо дитина замкнута, якщо дитина безпричинно плаче, це вже є дзвіночок для того, щоб ставити до відома центри соціальних служб, служби у справах дітей, психологічні служби. Допоможіть цій родині. І тоді спеціалісти визначають, от ви сьогодні чули, що директор сказав, що дитина буде 9 місяців. Вона не може бути менше, тому що для того, щоб визначити термін, скільки має перебувати, в центрі працює відповідно до положення комісія, яка визначає термін, чи це треба 3 місяці, чи 6 місяців, чи 9 місяців реабілітації. Тобто, чи дитина вміє говорити, чи дитина плаче, чи в дитини онурез, чи дитина навпаки гіперактивна. На них дивляться психологи, лікарі, методист, заступник директора, навіть медсестра, яка в свій час десь там буде йому робити там чи щеплення, чи буде з ним, буде його супроводжувати по лікарняному закладі. Ця комісія вирішує, скільки треба реабілітувати. А що найгірше, що є в цій ситуації, це щоб ніколи люди не були байдужими. Я скажу більше, навіть коли ви йдете по місту і ви бачите, що дитина плаче, що робити в цьому? Більше, ніж 5-7 хвилин, і мама йде спереду, а дитина плаче, ззаду, або дитині 2,5 роки, і батько біжить і заставляє дитину бігти за собою, або батько з мамою їдуть на велосипедах по центру міста, а дитина кричить, і бо вона не може їх догнати, уже можна спокійно звертатися у службу у справах дітей або в центр соціальних служб, тому що це вже є психологічне насилля. Пані Ніно, поясніть, будь ласка, як у цьому випадку, коли повідомляють про такі випадки, так, працюють служби для того, щоб люди розуміли, що їм буде вартувати цей дзвінок? Цим людям абсолютно нічого. Можете не боятися, практично у 90% вас ніхто в понятті і в свідки не бере. Питання не в тому. Питання в тому, що буде для цієї родини. Адже в людей є таке розуміння, що от я подзвоню, і тут заберуть дитину, навіщо я буду лізти у чужу сім'ю. То, от в цьому. То, от, то, от як... тому я кажу, що я тому сказала, що вам за це нічого не буде, тому що ніколи в зв'язку з тим, що є закон про є купа законів, які вас охороняють. Ми ніколи не маємо права сказати, що, наприклад, там Людмила Іванівна з 17-ї квартири перезвонила, що в 18-й квартирі є непорядок. У нас є інформація, ми збираємо комісію з питань захисту прав дітей, або ми, якщо там є авральна ситуація, ми викликаємо 102, ми викликаємо швидку допомогу, приходить працівник служби у справах дітей, вивчаємо ситуацію на місці. В який момент все ж таки забирають дитину з родини? Якщо, я сказала, що в нас обов'язково є швидка допомога, або є лікар, або в сільській місцевості є фельдшер, і якщо медик пише слова, умови, в яких знаходиться дитина, загрожують життю і здоров'ю. Оця фраза для нас є ключова. Але ви розумієте, це в більшості своїй там, де менше діти. Але є за минулий рік до центрів соціально-психологічної реабілітації за самозверненням прийшло 17 дітей. Це діти, яким 12 і старше років, які пішли з дому для того, щоб не бродити, не ходити, не просити. Вони самі прийшли в центри і просилися. Є таке поняття, як самозвернення. 17 дітей прийшло по самозверненню.
Пані Ніно, я не можу не звернутися до Фейсбука. У нас йде пряма трансляція, і тут вже є питання від пані Алли. Вона питає, чи перевіряють тих людей, які жебракують з дітьми. Нерідко бачу, і ті діти або якось підозріло сплять, або сидять відсторонено. Може, там є кримінал теж. Перевіряєте? То, що кримінал може бути, це може бути, але я вам скажу, що практично проблема бездоглядності і безпритульності майже вирішена. Якщо ви когось бачите, ви бачите тільки людей ромської національності, і це транзитні, і якщо дійсно такі речі є, обов'язково ми їх забираємо, але таких дітей забираємо разом з мамою, якщо то це в більшості свої малі діти, разом з мамою в міську лікарню. Є такі моменти. Але жодного разу за останні 4 роки ми не мали підстав доказати, що дитина або в алкогольному стані, або в наркотичному, або в якомусь іншому. А чому? Тому що вони, у них свій спосіб життя, в ромських національностей, в них свій спосіб харчування, в них свій спосіб вживання напоїв. Якщо ви бачите, практично роми, вони ніколи не бувають п'яні, да? Дуже рідко бувають роми п'яні. Вони собі, в них такий спосіб життя, в них таке харчування. Жодного разу медицина, будь-які були аналізи і судово-медичні експертизи, претензій до ромських мам не було. А чи виявлялись там діти, які не... Не їхні, ні такого жодного разу не було. І навіть в минулому році в нас була, якщо ви, здається, що було також, що ми транслювали, і ви транслювали, і всі канали транслювали в Хмельницькій області. Нам трошки були надоїли роми, які знаходились у нас на смітнику, і ми підняли це питання на рівні голови обласної державної адміністрації. Ми їздили туди на ті смітники, там нема жодної дитини, яка була без свідоцтва, без народження, не було, мається на увазі, і жодної дитини, яка би була сиротою. Це їх спосіб життя, все нормально, все гаразд, звичайно, вони звідти виїхали один раз, потім ми туди приїжджали ще пару разів. Ну, там були проблеми і претензії до людей, які утримують смітник. Просто для ромів це було місце роботи, місце заробітку. Ну, дітей ми практично звідти періодично виселяли. Але там всі діти абсолютно із свідоцтвами про народження. Більше того, я особисто спілкувалася із своєю колегою з Закарпаття. Всі поіменно, пофамільно, всі пораховані, все-все-все. Це діти із своїми біологічними батьками. А пані Ніно, давайте ще поговоримо про те, коли запускається цей процес, коли служби відповідальні починають стежити, навідувати сім'ю і контролювати, в яких обставинах живуть діти. Значить, до прикладу, критерії? От сьогодні нам поступив дзвінок про те, що є така сім'я і так далі. На другий, якщо це в п'ятницю, то це буде в понеділок. Якщо поступив дзвінок в п'ятницю після обіда, якщо там авральна ситуація, ми повідомляємо міліцію, повідомляємо охорону здоров'я і виїжджаємо туди. Якщо там нема авральної ситуації, що там жах. Дитині загрожує, так? Станом понеділок, десь після обіду, збирається комісія з питань захисту прав дітей, приймають рішення про те, що ми будемо проводити рейд по неблагополучних там чи по сім'ях СЖО. І по цих домівках, по цих хатах, по цих квартирах проходить рейд. В ході цього рейду виявляється, і якщо виявили, зразу ж, знову ж таки, міліція, швидка, викликають, забирають. І все. Як, на вашу думку, можна статистику повернути в позитив? Тільки на російській мові ужесточенням законодавства стосовно відповідальності батьків за виховання і утримання своїх дітей. Виключно. Інакшого способу немає. Це перше. Що стосується діяльності органів влади, загалом зробити не можна нічого. Кожна родина... Кожна ситуація, її треба розглядати індивідуально. Дякую, пані Ніно. В ефірі була тема дня. Сьогодні ми говорили, як захистити дитину від батьківського недбальства. У студії була Ніна Магур, начальник служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації. На сьогодні все. Гарних усім вихідних. Давайте будемо свідомі. А у цій студії зустрінемося вже у понеділок.